вітаю вас. Анна Покровська, кореспондент Української служби інформації. Дуже гарно виглядаєте, як на 7-му годину марафону. Навзаєм. В мене дуже таке несерйозне питання. Мер Одеси нещодавно мав таку неосторожність, вибачте, пошуткував, сказавши, що нова влада, як хлопчик у будинку, наче все подобається, але нічого зробити не може. Що би ви йому відповіли? Ну, я саме не чув, що сказав пан Труханов. Це приємно, що ми так виглядаємо, що можна нас назвати хлопчиком. Але життя, воно таке. Коли приходять хлопчики, дядьки уходять. Ось що я можу сказати шановному меру.